15 грудня у Вільховецькій територіальній громаді урочисто відкрили молодіжний хаб. Осередок молодіжного життя розмістився у приміщенні Центру культури та дозвілля. Історія створення хабу розпочалась з написання проєкту, який зрештою вдалося успішно реалізувати. Вільховецький хаб став 8-м на Закарпатті, створеним у рамках проєкту громадської організації «Простір молоді» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Наша організація фінансує проєкт, який реалізується громадською організацією «Простір молоді» в Закарпатті. І за нашої підтримки було створено не тільки хаб в Вільховецькій ОТГ, але також, крім цього, ще 7 хабів. Тобто разом ми створили 8 молодіжних хабів. Також дали можливість провести, реалізувати молодіжним лідерам свої міні-проекти, як у кожній зі своїх громад, так і у співпраці громади з громадою. Ця діяльність націлена на активізацію молодіжного руху, на активізацію молоді, на привернення уваги до здорового способу життя. Облаштували хаб за підтримки донорської організації, придбали меблі, комплект музичної апаратури, комп'ютер тощо. Крім того, підтримали реалізацію міні-проекту для молодіжної ради Вільховецької громади, а також спільну ідею Тячівської та Вільховецької молоді, яку саме визначатимуть найближчим часом, адже спільних задумів уже доволі багато. Координаторкою Вільховецького хабу під назвою «Тут і зараз» стала місцева активістка Віра Кричка. Дівчина ділиться, у вільний від роботи час разом з друзями любить влаштовувати надзвичайні вечірки для місцевої молоді та має багато ідей, як зробити дозвілля по-справжньому цікавим, небанальним та урізноманітнити буденність. Люблю співати, займаюся багато чим. Любимо влаштовувати різні вечірки. У нас проходила один такий крутий захід Кичарабаті. Це ми влаштовували вечірку на горі. У нас на Кичарі було дуже, дуже ефектно, атмосферно. І надіємося, що і надалі будемо разом щось таке створювати. Що ж таке молодіжний хаб та що зміниться у повсякденному житті юних вільхівчан, розповідає координаторка. Молодіжний хаб – це простір молоді, де молодь зможе проводити свій час цікаво і з користю. Тут можуть проходити різні ігри, можна влаштовувати різні вечірки, різні кружки, може бути, наприклад, вечори англійської мови, можуть бути будь-що, що захоче наша молодь. У молодіжному хабі вільхівців кажуть, будуть раді усім, хто потребує дружнього спілкування. Молоді лідери уже складають першочергові плани, як згуртувати однолітків. Я думаю, що на наступний тиждень перше, що ми зробимо, це буде вечір кіно, перегляд фільмів. Ну, з цього почнемо, а далі вже будемо з молоддю спілкуватися, щоб дізнатися їхні інтереси і вже щось разом творити. Ініціатори створення закарпатських молодіжних хабів впевнені, ці осередки стануть потужними рушіями розвитку молодіжного життя у краї та прикладом для багатьох інших територіальних громад.